Сьогодні в Національному університеті Одеська юридична академія відбувся науково-практичний круглий стіл. На ньому обговорили сучасні виклики психологічного та соціологічного забезпечення діяльності правоохоронних і військових формувань. Это мероприятие имеет важное значение, поскольку объединило не только ведущих ученых, психологов, юристов, а также начальников и сотрудников служб, психологических служб, правоохранительных органов, национальной полиции, национальной гвардии, государственной фискальной службы, Министерства чрезвычайных ситуаций. Особливістю заходу є те, що теоретики та практики могли обмінятися досвідом та своїми знаннями у області психології та соціології. Сьогодні дуже цікавий круглий стіл, він називається «Науково-практичний». Це цікаве таке зібрання, коли зібралися науковці і практичні працівники. В них є про що поговорити. Я, наприклад, збирався розказати про такий напрямок діяльності правоохоронних органів, як діалогова поліція, така у нас з'являється нова структура. Я не заздрю цій структурі, бо вони мають бути між молотами наковальні. Подібні заходи в університеті проводять не вперше. В цьому році тут проходила всеукраїнська конференція з позитивної психології, яка зібрала спеціалістів зі всієї країни. Почему именно проводится на базе нашего Национального университета Одесская юридическая академия, это не случайно, потому что именно в этом году, в год 20-летнего юбилея нашего университета, в университете впервые осуществлен набор психологов. И благодаря непосредственной поддержке и инициативе президента нашей академии Сергея Васильевича Кивалова. Заявки на доповідь відправили більше 80 людей. Сьогодні заслухали близько 20 спікерів. В основному теми виступів пов'язані з пріоритетними напрямками розвитку психології та сучасними викликами для психологів, що працюють у правоохоронних органах та військових формуваннях. Мы говорили о психологическом сопровождении оперативно-служебной деятельности, то, чем занимаются психологи в полиции, освещали различные направления нашей деятельности, их очень достаточно много, это и работа с персоналом, это и психопрофилактическая работа, и, конечно же, психологическое сопровождение оперативно-следственных действий. У нас есть достаточно много практического опыта, с которым можно поделиться с коллегами, и, конечно же, мы хотели узнать много интересного от коллег.